Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка Київського технічного університету, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, політологиня, психолог, авторка наукових праць з пропаганди і психології впливу. Сам серіал не є таким творчим великим доробком. Ми вам в серіалі показали мрію. А мрії не здійснюються. Мрії для того є, щоб мріяти. Ідея серіалу «Слуга народу» не є винаходом сценаристів 95-го кварталу, тому що у 2013 році на екрани вийшла комедія італійського режисера, яка називалася «Ласкаво просимо президенте». В цій комедії бібліотекар, простий, скромний бібліотекар, непривабливий, з ім'ям дуже таким знаковим ім'ям для італійців, Джузеппе Гарибальді, ну, тобто це національний герой, людина, яка боролася за незалежність Італії, людина, яка прагнула посунути папську владу, тобто така відома постать. І тут оцей скромний бібліотекар певним незбагненним чином стає президентом. Benvenuto, presidente. Dire che ci siamo sbagliati non si può fa. Il suo gradimento è sceso al 25%. І цей бібліотекар каже: гроші ви крадете, треба гроші для людей. І вся комедія зображається на тим, як оці жирні коти в політиці діють з оцим ідеалістом, оцим простим хлопцем, який раптом певним чином потрапив на вершину політичного Олімпу. Але ще до цього, тобто це 13 рік, коли явний такий, але я би тут провела ще одну паралель, бо чомусь рідко згадують телевізійний серіал, який вийшов у Данії в 2010 році, вийшов серіал, який називався «Уряд». І в цьому серіалі жінка балотується в владу і стає прем'єр-міністром вперше. І в серіалі описується, як ця жінка стає прем'єр-міністром і все інше. І в 2011 році в Данії вперше прем'єр-міністром стала Хеле Торн-Шмідт. Що робить ще гумор? Люди інстинктивно не приймають те, що для них є невідоме. Воно може нести загрозу. Тобто треба докласти зусилля, щоб щось невідоме стало нам близьким. А люди, за суттю своєї створіння, ліниві, і тому докладати зусилля вони не так часто хочуть. Що робить сміх, що робить комедія? Вона дозволяє нове прийняти без докладання зусиль. Вона робить фокус уваги на тому, на чому би не сконцентрувалася людина. Тобто в Данії можна було б казати, що ми повинні дати можливість жінці аргументувати, проводити великі кампанії. А можна було просто зняти серіал і показати нову постать жінки. Не просто показати, а з гумором. З гумором показати. В Сполучених Штатах також був серіал, після якого питання віце-президента було перше надано жінці. Це був серіал, який так і називався «Віце-президент». І там грала дуже харизматична американська актриса. Є хибне уявлення про те, що виключно завдяки серіалу «Слуга народу» Володимир Зеленський став президентом. Василий Петрович Голобородько? Да. Доброе утро, господин президент. Серіал був актуальний, бо він витворив таку мрію. Таку казку мрію суспільства, що до влади може прийти людина, яка змінить цю систему і внесе нові правила, новий суспільний договір. Я би сказала, що перемогу Зеленського на виборах викувала попередня влада багатьма речами, які вона робила чи обіцяла і не робила. Такий дослідник Букер визначив, що є 7 сценаріїв, сюжетів, в яких людство пояснює собі себе, світ, перспективи. Там є сюжет про подорож, там Іліада і Одіссея, комедія, трагедія. Але є один сюжет, який називається «Попелюшка». Коли людина нічого не мала, ну, як попелюшка. І тут вона стала зразу королевою. Тобто ні освіти, нічого. Ну, там одягла її фея в одяг. І зразу в неї принц закохався. І оцей серіал, він частково
частково втілював оцю ідею Зеленський як попелюшка, який прийде і все змінить. Але я аналізувала час прайм-тайм, тобто люди, які дивилися телевізор, і прослідкувала, що в середньому від 2013 року до 2019 року Зеленський мав 6 годин в тиждень, українці дивилися тільки Зеленського. Тобто там прораховували кількість годин. Це вечірній квартал, 95-й квартал, Ліга сміху. Ну, багато-багато тих моментів, де українець, виборець, жив з Зеленським. Это шоу «Вечерний Київ», я Владимир Зеленський. Начинаем. Добрий вечір, дорогі друзі. Значит, впереди програма студії «Квартал 95». Если можно нашему коллективу поаплодировать. Спасибо вам большое за аншлаг. Всем привет. Это «Лига сміху». Второй четвертьфинал. И от моды мы переходим к спорту. Друге, в одному з інтерв'ю Зеленський сказав, в 95-му кварталі я Бог. Дозволив собі таку марнославний вислів. Але справді все крутилося навколо того, що робив Зеленський. Але ще один момент. Зеленському дуже багато прощалося, тому що він говорив, з одної сторони, табуйовані теми, про секс-меншини, про ебонітові палички, я думаю, багато хто міг пам'ятати. Віктор Федорович, у мене вопрос по фізиці. Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующие ходить в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество? Про жінок, про недолугих блондинок, про оці гендерні стереотипи, які використовувалися. Знову ж таки, стереотип українця-росіянина, де росіянин завжди кращий в інтелектуальному розумінні. І про Україну повію, давай. Зняті штани і повію. Чому так любили Зеленського перед виборами таксисти? Він показував те, що дуже добре Кіплінг показав в Мауглі, де Багіра вчить Мауглі жити в цьому середовищі. Він сказав, ти повинен сказати, що ти і я, ми з тобою одної крові. Зеленський показував оцей низький, низькопробний гумор, який був дуже близький людям, які не хотіли інтелектуально зростати. Він був для них прийнятний, зрозумілий, але який вони робили висновок? Вони робили висновок, що ця людина все знає про політику, а знає як, тому що він критикує їх. І показує процес. І показує, що вони роблять не так. Більше того, меседжі, які видавалися, як правило, в кінці. Кінці завжди Зеленський закінчував, висміявши всіх, він закінчував в стилі кота Леопольда. Давайте жити дружно. І дуже хочеться, щоб після всіх тих подій, які були і які будуть, чтобы у нас все было хорошо, чтобы у нас был мир. Мы вам этого желаем, правда. И мы надеемся и уверены в этом, что когда-нибудь, в ближайшее время, в нашей стране тоже наступит весна. Тобто лайном було обкидано всіх політиків, і тоді в білому виходив актор, який говорив суспільству, що все це лайно ми викинемо і будемо жити дружно, багато, бо ми гарні, розумні. І тоді виходить, що ось цей образ, який формувався в 95-му кварталі в різних програмах Зеленського, який в темі, який дружить з політиками і так далі, він перенісся на Голобородька, і для людей вони фактично могли склеїтися в один образ, який продовжується і розвивається. Годжуся. Більше того, коли Голобородько став президентом, скажімо так, в лапках, так, і перші ті, які подивилися на президента, який їхав, ну, пам'ятаєш, цей кортеж з величезною кількістю джипів, і йому перші, оці перші дзвіночки були, йому закинули, а де ж велосипед, на якому Голобородько їздить на роботу, то сценарист серіалу «Слуга народу» сказав, ну, де ви бачили політика президента, який їде на велосипеді? Це мрія. Ми вам в серіалі показали мрію, а мрії не здійснюються. Мрії для того є, щоб мріяти. І от люди проголосували за образ, за мрію, але ця мрія мала певне уособлення. Вона була сублімована в постать веселого хлопця, простого. Ніхто ніде не говорив про те, що Зеленський дуже багата людина, що він задекларував там понад 20 мільйонів доларів, що в нього вілла в Італії, що в нього велике помешкання в Криму. Він виглядав таким, як той сусід, з яким п'єш пиво на вихідних.
Він був своїм. Але своїм він став задовго до серіалу. Серіал був такою вишенькою на торт.